Напоїти тварину у дорозі. Тепер це можна зробити на залізничному вокзалі Дніпра. Там встановили поїлку для братів наших менших. Пристрій легкий у використанні. Всередині бутиль з очищеною водою на 20 літрів, а внизу – кран. Для зручності – дві мисочки. Їх періодично миють, а воду по закінченню доливають працівники «Укрзалізниці». Напувалка доступна і пасажирам з квитками, і звичайним перехожим. Вона розташована у фортеці Незламності всередині вокзалу. Залізничники кажуть, встановили пристрій під час Великої війни, бо більшість пасажирів, а особливо евакуаційних рейсів, їдуть зі своїми улюбленцями. Загалом поїлки встановили на 11 найбільших вокзалах України. Така потреба стала більш нагальною в зв'язку з евакуацією, та масштабною евакуацією, яка проводилася з початком воєнних дій на території України, коли мільйони людей почали шукати безпечних місць на заході України або за кордоном. Вони, багато з них їхали з своїми чотирилапими улюбленцями. Це кішечки, собачки, якісь екзотичні тваринки. Втамувати спрагу свого собаки прийшла на вокзал і пані Наталя. Жінка – переселенка з Донецької області. Каже, від постійних вибухів та розривів снарядів евакуювалась до Дніпра ще півроку тому. Виїхати без своєї улюбленці Чуні не могла, тож у новому місті живуть удвох. Чотирилапа тестує ноу-хау. Зараз зима, вони п'ють, але влітку взагалі справа дуже мучить. Тому це отличне, замечательне приспособлення, яке дуже пригодиться багатьом животним, тому що багато путешествують зі своїми любимцями.